Робота Миколаївводоканалу не зупиняється навіть в умовах карантину. Процес водозабору та водопідготовки тут триває 24 години 7 днів на тиждень. Працює 32 насосні станції. Насосна станція третього підйому подає воду на намив, ліски, північний, Ленінський район, центральний, заводський. В сутки ми подаємо приблизно від 70 до 80 тисяч кубів води. Вода питна, можна пити. Дежурна зміна – це три людини. Значить, дежурний електромонтер, машиніст і оператор хлораторних установок. Це круглодобово. Абоненти водоканалу заборгували 101 мільйон гривень, говорить генеральний директор підприємства Борис Дуденко. Каже, сплатити за послуги можна онлайн, аби мінімізувати ризики зараження і абонентів, і працівників. Запрошую молодих людей, які користуються технологіями, які користуються інтернетом, підтримати своїх батьків, своїх родичів, показати їм, як це працює, або навіть допомогти їм зареєструватися в особистому кабінеті, користуватися вайбер-ботом. Зараз існує дуже багато механізмів і способів сплачувати за нашу послугу онлайн. Тому ще раз закликаю допомогти тим людям, які не знають, роз'яснити, пояснити, звернутися до нас, якщо щось незрозуміло. Ми надамо всі консультації, ми допоможемо все зробити. Я хотів би закликати наших споживачів не нарощувати ці борги, а сплачувати, по можливості сплачувати своєчасно. Тому що сьогодні постачання води в місто – це є життєзабезпечення міста. І в умовах карантину з цим вірусом, це, я вважаю, надзвичайна ситуація, яку потрібно підтримувати постачанням води. Катерина Максименко, Ніна Булох, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.